Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA» продовжує наш ефір. І ми будемо говорити про безпеку в інтернеті. Це питання обговорюємо разом із радником з питань захищеності людини в інтернеті при віце-прем'єр-міністрі, міністрі цифрової трансформації в Україні. Анастасія Дьякова зараз з нами на зв'язку з скайпом. Пані Анастасія, рада вітати вас в нашому ефірі. Вітаю. В Україні практично всі діти користуються інтернетом, де, в принципі, дорослі, але все ж таки, хто на сьогодні залишається в зоні ризику, для кого інтернет може бути небезпечним? А в принципі, інтернет-простір може небезпечним бути для будь-якої дитини, але ж найбільш він небезпечний для тих дітей, в яких немає гарного контакту довірливого з батьками. Тому дуже важливо, аби батьки спілкувалися з дітьми про безпеку в інтернеті. Разом із тим, якщо дитина стає жертвою, наприклад, булінгу в школі, це значить, що є ризики того, що вона буде шукати нових друзів в інтернеті. Це може спричинити також проблеми. Одночасно маленькі діти, вони можуть стати жертвою небезпечного контенту. Тому будьте уважні, аби маленьких дітей не залишати один на один з гаджетами. Для більш старших дітей, які починають шукати нових друзів, тобто це підлітки, вік, і, скоріше за все, навіть з 10 років, дуже важливо говорити про комунікацію з незнайомцями в інтернеті, про те, що це може бути так само небезпечно, як комунікація з незнайомими людьми на вулиці. Тобто батьки мають спілкуватися, власне, своїми дітьми. От є певні там правила визначені по пунктах безпечного інтернету, як користуватися інтернетом, щоб він був безпечний для наших дітей? Ну, по-перше, для маленьких дітей це мають бути встановлені батьківські контролі, мають бути обмеження по часу, і бажано, щоб маленькі діти не залишалися взагалі один на один з гаджетами, батьки завжди бачили, що дивиться дитина. Для більш старших дітей треба вже говорити про правила комунікації в інтернеті, про те, що не варто комунікувати з незнайомими людьми, не можна ділитися приватною інформацією і інтимними зображеннями. Також не можна зустрічатися з людьми, з якими ти познайомився в інтернеті. Варто на ці зустрічі приходити з батьками, аби впевнитися, що це точно там одноліток, що це безпечна зустріч. Також варто розповідати про якби небезпеки, які може читувати дитину в інтернеті, і формувати критичне мислення. Тобто, щоб дитина не сприймала все, що вона бачить в інтернеті, за чисту таку монету. Це впливає і на цінності, які дитина сприймає від блогерів і влогерів, також на небезпечні квести. Тобто, якщо дитина повністю довіряє інформації в інтернеті, це може причинити дуже різні ризики. Пані Анастасія, але ж не завжди батьки навіть знають, в чому полягає та небезпека, да? Які виклики в інтернеті несуть безпеку для наших дітей. Де цьому навчитися? Матеріалів насправді дуже багато. Є матеріали на сторінках проєкту «Stop Sexting», який займається захистом дітей від сексуального насильства в інтернеті. Разом із тим, на сайті «Освіта.gov.ua» є онлайн цілий курс для батьків щодо безпеки в онлайні. Там можна детальніше знайти інформацію про різні ризики, в тому числі, як захистити свою дитину. А от ви вже згадали про інтимні фото, як захистити своїх дітей, власне, від такого виду загрози безпеки в інтернеті? По-перше, треба пояснити дитині, що це небезпека і що це не можна робити, бо по українському законодавству виготовлення такого контенту до 18 років вважається виготовленням і розповсюдженням дитячої порнографії. І це протизаконно. А разом із тим, варто пояснити дитині, які ризики можуть йти за тим, що вона такі матеріали надсилає. Дуже часто вони з'являються в мережі, і це спричиняє і кібербулінг, і проблеми з репутацією, коли дитина вступає на навчання. Також це може стати причиною шантажування дитини і вимагання від неї дуже ризикованих дій. А одночасно треба поговорити з дитиною план дій, якщо хтось вимагає в неї інтимні матеріали. Бо це можуть робити як знайомі лише в інтернеті люди, так само це можуть бути робити і люди, яких дитина знає в реальному житті, наприклад, хлопець чи дівчина. І варто пояснити дитині, що цінність самої дитини не полягає в її інтимних фотографіях або інтимних стосунках. Тобто варто формувати таку самоцінність і самооцінку дитини, аби на дитину не можна було впливати тим, що якщо ти надішлеш фото, наші стосунки закінчаться. Да? Тобто це варто проговорювати і пояснювати. Дуже часто батьки мають табу на проговорювання таких непростих тем, але ж саме через це діти і можуть стати жертвами. Пані Анастасія, навіть якщо такі фотографії з'явилися, чи можливо їх видалити з інтернет-мережі?
Да, це залежить від того, куди саме потрапили ці фотографії. Якщо вони з'явилися в соціальних мережах, то в нас є два такі кроки дій. А перше, це ми скаржимося на ті матеріали в службу підтримки в соціальних мережах і зазначаємо, що це дитяча порнографія. Тоді соціальні мережі максимально швидко підключаються, ті контент видаляють. Другий момент, це нам варто дізнатися, якщо це можливо, хто саме розмістив ці матеріали, і пояснити всю відповідальність від таких дій тій людині, і вже тоді видаляються ті матеріали. Якщо ті матеріали з'явилися в групі класу, наприклад, в школі, то це також пояснення відповідальності всьому класу і намагання видалити ті матеріали. Якщо матеріали не будуть видалені, то це видаляється прям вся група класу, яка існувала. Якщо це матеріали в свободному доступі, десь на сайтах, наприклад, і в соціальних мережах також, то можна повідомляти на портал повідомлення на сайті StopSexting.ua, який спеціально створений для видалення і блокування такого контенту. Угу. Ну і загалом, якщо з'являються певні інтернет-загрози, то, власне, як реагувати батькам і куди насамперед звертатися? По-перше, треба заспокоїтися самому, да, тримати голову холодною, заспокоїти дитину, не починати її звинувачувати, чи ображати, чи лякати. З цим ви всім розберетеся після. По-перше, це заспокоїтися. А далі варто зателефонувати на гарячу лінію 1545, далі обрати 3. Це урядова лінія з питань безпеки дітей в цифровому середовищі, яка почала працювати ще в вересні минулого року спільно з Міністерством соціальної політики, Міністерством внутрішніх справ, компанією Data Group і Childhood Foundation за підтримки Stop Sexting. Тобто це лінія спеціалізована саме на безпеки дітей в інтернеті. А якщо говорити про інтернет, про домашнє насильство в інтернеті, от, власне, чи можливо протидіяти сьогодні такому явищу? На жаль, ми бачимо все частіше такі явища. І, по-перше, це, наприклад, порнопомста, коли надсилають матеріали інтимного характеру минулі коханці, да, або минулі чоловіки, або жінки розміщують в інтернеті. В нас є випадки, навіть коли люди приходять на роботу, і протягом місяців їх колишні кожен ранок надсилають всьому колективу домашні відео чи фото. І це дуже неприємно. Це, по-перше, нам нагадує про те, що який б рівень довіри в нас не був, ці матеріали мати дуже небезпечно для нашої репутації. А другий момент, ми маємо звернутися в кіберполіцію про розповсюдження таких матеріалів, повідомити. Сьогодні в Україні ця система не є наразі супердосконалою, але ж ті дії можна робити, аби такий контент видаляти. Разом із тим, в соціальних мережах ми можемо скаржитися на користувача, можемо звертатися в службу підтримки в соціальних мережах. А є певна, там, наприклад, адміністративна відповідальність за такі злочини в інтернеті, наприклад, розповсюдження неправомірних фотографій, відео? А це може бути питання порушення приватного життя, ну і приватності листування, але ж чіткої норми, як, наприклад, ми бачимо з дітьми, да, що це виготовлення розповсюдження дитячої порнографії, по дорослим зараз такої норми нема, і це якби пункт, по якому парламент має працювати і його розробляти. Загалом, як ви оцінюєте, власне, парламентську роботу, законодавчу складову, вирішення цього питання, власне, як протидіяти, чи як зробити інтернет безпечним? А наразі до другого читання готовиться законопроект 3055 про криміналізацію зберігання і перегляду дитячої порнографії, а також криміналізацію грумінгу, це налагодження довірливого контакту з дитиною з метою сексуального насильства. І я дуже сподіваюся, що наші шановні депутати в другому читанні все ж таки приймуть цей законопроект, бо робота по ньому вже ведеться декілька років, в різних созивах парламенту його намагалися прийняти. І я сподіваюся, що врешті-врешт ми його приймемо, бо 130 країн в світі вже криміналізували зберігання і перегляд такого контенту, але ж Україна поки що в ці 130 країн не входить. І це насправді дуже соромно на міжнародній арені. А загалом, от, власне, ми згадали про цю криміналізацію за зберігання порнографії. Як боротися і яка робота сьогодні ведеться із потенційними злочинцями? Ведеться, по-перше, в першу чергу превентивна робота з дітьми, щоб діти не ставали такими жертвами, да, таких злочинів. Щодо самих злочинців, то це має бути роз'яснювальна робота, да, і має бути законодавство. Бо якщо ті контент не є забороненим, то люди його дивляться, і це таким чином стимулює виготовлення такого контенту. Бо це реальний звичайний ринок. Якщо хтось контент споживає, це значить, це збільшує попит на ті контент, і це значить, що злочинці виготовляють новий контент. А це значить, що від цього
страждають діти, бо для нового контенту потрібні діти, яких треба до тих злочинів залучити. Разом із тим, кожен перегляд такого контенту – це нове травмування для дитини, яка на ньому зображена. І одночасно злочинці дуже часто використовують такий контент, аби нормалізувати поведінку в дітей і скоїти такі злочини в офлайні. Тобто, якщо злочинець хоче зґвалтувати дитину, він може їй показувати дитячу порнографію і казати: «Дивись, на цьому відео так відбувається, це нормально, ти теж так маєш робити». Тому абсолютно важливо максимально швидко криміналізувати перегляд і зберігання такого контенту. І це буде наш перший крок, бо зараз важко працювати зі злочинцями, якщо ці дії не є криміналізованими. Загалом, якщо ми говоримо про безпечний інтернет і безпечний інтернет без психологічного травмування в інтернеті, що на державному рівні, які от власне заходи відбуваються в цьому напрямку? Йде превентивна кампанія, разом із тим розробляються освітні програми для поліції, суддів і прокурорів, йде робота по законопроекту, запущена також і продовжена зараз робота лінії, і я сподіваюся, що в цьому році в нас ще буде багато успішних досягнень, аби наші діти були більш захищені в цифровому середовищі. А на якому етапі, власне, вирішення питання щодо створення координаційного органу з інтернет-безпеки? А на даний момент такої інформації не можу вам надати. А взагалі от потрібен в Україні така інституція, такий орган? А я повністю впевнена, що він потрібен. Тому що ми можемо бачити, наприклад, приклад Австралії, і ми розуміємо, що зараз вже захист людини, він не зводиться лише до офлайн-середовища. І людина в онлайні така сама уразлива, як і в офлайн-середовищі. І особливо період ковід і онлайн-навчання, онлайн-роботи нам це довів, що має бути структура, куди людина може звернутися по тим питанням, і яка в тому числі в уряді зможе координувати ті питання. Бо питання онлайн-захищеності людини – це питання різних верств, різних частин нашого уряду, і сюди залучено і Міністерство охорони здоров'я, це залежність від надмірного споживання інтернету, і Міністерство соціальної політики, це реабілітаційні послуги, Міністерство освіти, превентивна робота, Міністерство внутрішніх справ, робота з випадками, Міністерство юстиції, робота зі злочинцями, те, що ви сказали, аби злочинці повторно не скоювали злочини, робота з парламентом, бо наше законодавство не є досконалим. Тому дуже важливо, щоб в нас був такий єдиний координаційний орган, який міг би рухати цю тему і допомагати цьому уряду в цьому питанні рухатися максимально ефективно, продуктивно і зважаючи на провідні міжнародні практики і український контекст. А з приводу інтернет-залежності, особливо у дітей, ми бачимо, що багато часу вони проводять у гаджетах, чи є якісь там певні заходи, можливо, поради, пропозиції, як з цим боротися? По-перше, ми дуже радимо маленьким дітям до 1-2 років взагалі не давати гаджети в руки, щоб в їх житті гаджетів не було. Дітям до школи, щоб в них не було власних гаджетів, бо це все ж таки збільшує час, який дитина проводить в інтернеті. Для більш старших дітей відразу ставити домовленості, коли ви купуєте ті гаджети, скільки часу можна проводити в онлайні. Якщо ви вже зараз спостерігаєте, що дитина надмірно користується інтернетом, варто зрозуміти, чому вона це робить. Бо це може бути з різних причин. В дитини нема друзів офлайн, в неї нема цікавих занять, в неї нема довірливих стосунків з родиною. Тобто треба зрозуміти, чому дитина проводить весь час в онлайні і не хоче проводити час в офлайні, чого їй не вистачає і яку потребу вона закриває тим надмірним споживанням інтернету. Тобто робота все ж таки батьків має бути з дітьми. А у дорослому віці, пані Анастасія, що би порадила дорослим, адже і дорослі також багато часу свого витрачаються на те, щоб зайти в інтернет і там, добре, якщо прочитати якусь інформацію, а якщо це, наприклад, ігри певні або ще... Я рекомендую завжди встановлювати обмеження. В мене, наприклад, стоять... Навіть для себе. Да. На телефоні можна налаштувати обмеження на ті ж соціальні мережі, на онлайн-ігри. І також розуміти, яку емоцію, яку потребу ми закриваємо саме надмірним споживанням інтернету. Тобто я не кажу про робочі задачі, і це очевидно, що зараз робота багатьох в онлайні. Кажу саме про споживання. Треба зрозуміти, навіщо, що ми від цього отримаємо. Чи ми навпаки біжимо теж від реальності, не хочемо вирішувати якісь свої особисті питання, і тому ми збігаємо в онлайн. Ми говоримо про онлайн-захищеність і, власне, на сьогодні говорять і про кібербезпеку, про кібербулінг ми згадували. Це ідентичні поняття?
Є таке питання, як кібербезпека. Це в першу чергу безпека інформації, баз даних, наших кредитних карток. І є поняття, як інтернет-захищеність. Це захищеність саме людини, її психологічного стану, ментального здоров'я і її життя. Наприклад, питання надмірного споживання інтернету або надмірного споживання порнографії. Ми розуміємо, що це не питання кібербезпеки, да? Це питання кіберзахищеності людини, бо це вже питання її ментального здоров'я. І тому ці питання, якби це такий новий прошарок нашого життя і нашого етапу захищеності. Угу. Ну, от, власне, ще на сьогодні у світі існує таке поняття, як права на забуття. Воно запроваджене в Європейському Союзі. Що це означає, чи потрібно його запроваджувати в Україні? Права на забуття – це можливість виділити інформацію про себе з інтернету. Да? Тобто ми згадували вже про фотографії, да? Так, і про інформацію. Да, може це виділити і свої сторінки, і всю інформацію, яка про вас є в інтернеті. В Європейському Союзі це якби право активно поширюється, да, і з ним працюється більш досконало. Для України це нові виклики, і я сподіваюся, що найближчими часами вони будуть запроваджені і в Україні. Ми теж будемо мати відповідь на це запитання. Пані Анастасія, власне, для таких нових викликів нам потрібно, скажімо так, додатково розробляти законодавчі ініціативи? Для права для забуття, так, це точно мають бути додаткові ініціативи. Наприклад, для питання по кібербулінгу також, бо зараз, наприклад, кібербулінг дітей, він нас може регулюватися лише щодо дітей, які навчаються в одному освітньому середовищі. Якщо це діти з різних школ, вони не навчаються в одному освітньому середовищі, то законодавство про булінг до них не застосовується. Тому, да, треба пам'ятати, що в інтернеті нема кордонів, і це законодавство, воно має бути адаптовано. Ну, якщо ми говоримо про роботу над заходами на державному рівні, власне, інтернет – це насамперед соціальні мережі. Чи ведеться на сьогодні робота на державному рівні із провайдерами та соціальними представниками соціальних мереж? Так, ми дуже тісно співпрацюємо із соціальними мережами, із інтернет-провайдерами, із хостерами. Наприклад, спільно з компанією Data Group у нас була створена консультаційна лінія 1545 щодо безпеки дітей в онлайні. Спільно з компанією Київстар реалізовується найбільша в країні інформаційна компанія Stop Sexting щодо безпеки дітей від сексуального насильства. Спільно з соціальними мережами впроваджуємо також інформаційні компанії, освітні компанії для дітей та батьків і вчителів. Тому ця робота ведеться, і я дуже рада, що компанії приватні розуміють свою відповідальність за ті послуги, які вони надають, як активно включаються в цю роботу, аби інтернет був безпечний для кожної дитини в Україні. А що стосується, наприклад, персональних даних, якщо говорити про їх захист, це вже питання кібербезпеки? Персональні дані – так. Це питання кібербезпеки, і аби захищати свої персональні дані, ми завжди маємо пам'ятати, що саме ми публікуємо, де ми публікуємо, кому яку інформацію ми надсилаємо. Також бути впевненими, що ті зони Wi-Fi, наприклад, до яких ми приєднуємося, що вони є захищеними, безпечними, що наші паролі, да, вони збережені в нас не в одній десь нотатці в телефоні. Бо зараз багато є питань безпеки в інтернеті, в тому числі приватних даних, і ті ж самі WhatsApp і Telegram. На жаль, є варіанти, як це можна зламати. І тому, будь ласка, перевіряйте, що у вас встановлені там оновлені додатки, що максимально є у вас ступінь захищеності, да, подвійна верифікація. В багатьох додатках зараз можна ставити навіть верифікацію по обличчю. Тобто, коли у вас додаток, ті ж саме WhatsApp запускає лише по вашому обличчю, а не лише по коду на телефоні. Тому це наша відповідальність, аби наші дані були захищені. Угу. Ну і де можна навчитися такій цифровій грамотності, як, власне, захистити себе в інтернеті, свої персональні дані, і як зробити роботу або перебування в інтернеті абсолютно безпечним для себе, для своїх дітей? Я думаю, що як ніщо в житті не може бути, да, 100% гарантією абсолютної безпеки, взагалі зараз в нашому світі не існує, але ж для того, щоб збільшити рівень своєї безпеки, є портал освіта.дія.gov.ua, там є різні курси, в тому числі про персональні дані, про безпеку дітей в інтернеті. Можна пройти онлайн-навчання і мати більше навичок і знань, і головне – застосовувати їх в житті. Тобто це насамперед дуже зручно, оскільки через інтернет можна отримати додаткові знання. Все вірно.
Я вас почула, вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з Анастасією Діяковою, радником з питань захищеності людини в інтернеті, при віце-прем'єр-міністрі, міністрі цифрової трансформації в Україні. Дякую вам за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас. We'll be right back.